Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Героям слава! Рахівщина навколішки зустріла полеглого на Донбасі Тимофія Геніша. Важливі рішення. В Ужгороді депутати виділили кошти для допомоги 15 містянам. Багатогодинні черги. В'їхати в Україну напередодні Великодня складно. Нова спеціальність. Мукачівський державний університет – перший в Україні вуз, де готуватимуть фахівців у галузі енергоефективності. Вправні помічники у кінологічному центрі Нацполіції вчать чотирилапих шукати зброю, вибухівку та наркотики. З найнаших – пам'ятник закарпатського скульптора Михайла Колодка прикрашає найбільший аеропорт Центральної Європи. Сьогодні Рахівщина попрощалася із полеглим на Донбасі учасником АТО Тимофієм Генішем. Закарпатець загинув у селищі Зайцеве Донецької області ще у грудні минулого року, і лише тепер його тіло доправили на Рахівщину. Місцеві жителі зустрічали героя, який віддав життя за батьківщину навколішки, стоячи вздовж дороги, котрою везли труну. У березні нинішнього року Тимофію виповнилося 35. Сьогодні відбулася чергова сесія Ужгородської міськради. На початку депутати направили звернення до голови Верховної Ради України щодо необхідності невідкладно розглянути законопроект, який дасть можливість голосувати на місцевих виборах переселенцям зі сходу держави та трудовим мігрантам. Щодо підтримки законопроекту 6240 про забезпечення доступу до виборчих прав внутрішньо переміщених осіб та інших мобільних всередині країни громадян. Це стосується і трудових мігрантів. Підтримали таке рішення і члени громадської організації «Закарпаття Донбас». Тобто ми можемо обирати Верховну Раду депутатів, можемо обирати президента, але не можемо впливати на вибір на місцях, а ми би дуже цього хотіли. Загалом депутати розглянули понад два десятки питань. Більшість стосувалися видатків із міського бюджету. Зокрема, вирішено надати матеріальну допомогу 15 малозабезпеченим ужгородцям, здебільшого на дороговартісне лікування. Суперечки викликав проект щодо розміру орендної плати для управління юстиції. Деякі депутати засумнівалися, чи взагалі потрібен місту державний нотаріус. Важливим було і рішення щодо фінансування нового вуличного освітлення в Ужгороді. 14 мільйонів гривень, 3% річних на 5 років. Це нам вдасться модернізувати вуличне освітлення, це заміна більше тисячі старих ламп, це інших допоміжних електричних приладів. Крім цього, на сьогоднішній сесії відзначили і відомий танцювальний колектив «Бліз», який гідно представляє місто на міжнародній арені. Ірина Балох, Віктор Рейпаші, «Сіріус Ньюз». Закарпатці поспішають додому на свята. Найдовші черги утворилися на КПП «Ужгород» і «Малий Березний» на в'їзді до України. Люди кажуть, в заторах доводиться стояти по 8 годин. Інша ситуація на українській стороні. На виїзді з країни збільшення пасажиропотоку не було. В п'ятницю прикордонники працювали у звичному режимі. На КПП «Лужанці» кажуть, години пік. Тут очікують в п'ятницю ввечері та в суботу до обіду. Я думаю, вони будуть як і в сусідів, так і в нас. Тому що кількість людей, яка буде прямувати додому, велика. Схожа ситуація і на КПП «Тиса» в місті Чоп. Збільшення автомобілів прикордонники почали фіксувати на українсько-словацькому кордоні вже в п'ятницю по обіді. Насамперед, це ті особи, які в'їжджають в Україну, повертаючись на свята з заробітків, з навчання або тимчасового проживання у державах Європи. Це є очікуваним напередодні Великодня, наголошують прикордонники, тому готувалися заздалегідь. Усі пункти пропуску посилили додатковими нарядами. Насамперед, було проведено зустріч з угорськими та словацькими колегами, підписали протокол про посилення роботи на ці дні. Наші європейські колеги зобов'язалися пришвидшити пропускні операції та не допустити безпідставних затримок на державному кордоні. Ми будемо здійснювати все для того, щоб люди якомога швидше перетнули державний кордон, якомога швидше попали додому. Краяни, які постійно їздять до Європи, роботою українських прикордонників задоволені. Кажуть, довше, ніж 40 хвилин, поки що чекати не доводилося. Ми по роботі весь час їздимо, тобто проблем не виникає. Ні з чергами, все дуже добре. Впродовж святкових днів усі пункти пропуску цілодобово працюватимуть у посиленому режимі. Прикордонники також очікують збільшення пасажиропотоку і в перший тиждень після Пасхи.
після Пасхи люди вже будуть повертатися назад на свої місця тимчасового проживання, працевлаштування, навчання. Так що ми чекаємо і також готуємось на те, що на наступному тижні і через тиждень будемо оформляти на виїзд. Ганна Товт, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс. У кінологічному центрі Нацполіції Закарпаття вчать чотирилапих шукати зброю, вибухівку та наркотики. Роблять це вже 27 років. Фахівці кажуть, німецьку вівчарку обрали для такої справи не випадково. У неї близько 220 мільйонів рецепторів нюху. У людини, приміром, лише 5. Кілька найкращих вівчарок навіть несли службу в зоні АТО. Собака може показати напрямок руху, показати ті сліди, які не може знайти там слідчий чи експерт. Кожна друга собака перебувала в зоні АТО. Перебували собаки по пошуку зброї та вибухівки. Біг з перешкодами, спеціальне харчування та дисципліна. Таким випробуванням піддають навіть найменших собак-поліцейських. 9-місячна Герда, вівчарка рідкісного окрасу, особливо ціниться закарпатськими кінологами. Через 3 місяці Герда стане повноцінним членом розшукової команди собак, а поки вона проходить посилене навчання. Численні нагороди, завойовані раніше, закарпатські кінологи хочуть поповнити. Тому і планують цьогоріч позмагатися на чемпіонаті Нацполіції у місті Дніпро. Крім того, вже сформували команду, яка поїде на турнір з багатоборства серед кінологів у Чехії. Набираємося більше досвіду, багато їздимо на семінари, багато їздимо на змагання. Приймаємо участь не тільки в змаганнях, які проводить Нацполіція, а й в місто Іглава Чеської Республіки на змагання, куди нас запросили наші чеські колеги, поліцейські. Близько 30 службових собак наразі проходять вишкіл. Досвіду поводження з ними, окрім дорослих спеціалістів, набувають і учні гуртка «Юний кінолог». За словами керівництва центру, двох найкращих невдовзі відправлять на змагання у Суми. Степан Ткачук, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. У Мукачівському державному університеті запровадили нову спеціальність – прикладна механіка. Тут готуватимуть фахівців у галузі енергоефективності та відновлювальних джерел енергії. Навчатимуться студенти за дуальною формою і вже з першого курсу вони зможуть працювати у цій сфері. Форма навчання вже дуже вдало застосовується в Німеччині, в провідних країнах світу. Люди фактично не відірвані від виробництва, де вони закінчуючи вищу, виходять і вже можуть з наступного дня працювати як повноцінні фахівці. Студенти опановуватимуть навички роботи у енергетичних компаніях, підприємствах усіх напрямків промисловості і бізнесу. Їм гарантують стажування за кордоном, за міжнародними програмами та високі заробітні плати. До прикладу, початкова зарплатня фахівця з біоенергетики складає 25 тисяч гривень. Таких спеціалістів завжди запрошують для того, щоб обслуговувати і газові котли, ставити дахові електростанції, ставити вітряки, а промисловість завжди потребує операторів котельних і так само і великих сонячних електростанцій, вітрових електростанцій для Закарпаття. Це надзвичайно така затребувана спеціальність. Як в Україні, так і в Європейському Союзі катастрофічно не вистачає фахівців з енергоефективних технологій та відновлювальних джерел енергії. Зокрема, в Мукачеві підприємці вже готові брати на роботу студентів цієї спеціальності. Так, попередня робота та перемовини з підприємствами міста Мукачева, як малими, так і великими, говорять про те, що насправді дефіцит кадрів на сьогодні створився вже такий, що вони готові сьогодні брати студентів за цією новою формою, дуальною формою навчання так званою, і працевлаштовувати їх вже під час навчання. Поки що Мукачевський державний університет – перший в Україні вуз, де готуватимуть таких спеціалістів. Вступити на прикладну механіку випускники шкіл зможуть вже цього літа. Детальніша інформація на сайті вишу. Ганна Товт, Роман Пищальник, Сіріус Ньюс. Добрий день. Привіт. Можна до вас? До Великого свята добрі вчинки. Мукачівка Мартіна Кельман організувала великодню благодійну акцію. Продуктові набори для нужденних, одиноких пенсіонерів, багатодітних сімей та малозабезпечених. Усі небайдужі, а за словами Мартіни, їх більше сотні, перераховували гроші або ж привозили до її дому харчі. Я виставила пост в соцмережах, написала, так і так, хто має бажання, я відкриваю окрему картку чисту, я буду все звітувати, тобто рух коштів на тій картці. Хто має бажання, може зібрати, дасти гроші, хто має бажання, може забезпечити продуктами. І, чесно кажучи, дуже багато продуктів дали. Тобто я мінімально все докупляла.
За підрахунками дівчини, орієнтовна вартість такого подарунку – близько 500 гривень. Є 2 кілограми борошна. Це, як кажуть, необхідно для всіх. Гречана крупа, рис. Ну, все необхідне. Тобто тут не лише як пасхальний кошик набір, а хоча б на якийсь певний період, ну, людям, щоб там на тиждень, на два, я думаю. А ще яйця, м'ясні вироби та курятина, мед, солодощі, фрукти і головне – паска. Обирали людей, котрим необхідна, бодай маленька допомога, не сама. Підказували адреси і благодійники. Тому, окрім Мукачева, кілька пасхальних подарунків знайдуть своїх адресатів на Свалявщині та Єршавщині. Усі великодні набори зібрано, тому йдемо дивитися, як робляться хороші справи. Дівчата дозволили нам поїхати з ними, тому квапливо вирушаємо за першою адресою. У нас виникла така хороша ідея – декільком людям допомогти. Тут дуже багато людей долучилися до цього всього, щоб у вас була класна паска. І щоб ви були щасливі. Далі прямуємо до самотнього дідуся. Старенький, неймовірно радий неочікуваній зустрічі. Ібоньки. Ой, бан, добрий день. Це ви все тут, йолки-палки. Всім Бог здоров'я, щастя, здоров'я, любви. Так ви такі молоді і красиві. Всього найкращого вам. Все, і вам. Все. Цілую вас. До свята Пасхи дівчата мають роздати ще понад 30 наборів. Робити добрі вчинки легко. Потрібно лише бажання простягнути руку допомоги тим, хто її потребує. Мирослава Вербищук, Ігор Деркачов, Сіріус Ньюс. У Великодню неділю 8 квітня в Мукачеві буде організовано додатковий автобусний маршрут від центральної зупинки на вулиці Миру до Свято-Михайлівського жіночого монастиря. За словами посадовців, це зроблено, аби жителі та гості міста могли відвідати пасхальні богослужіння. Особливо актуальним автобусний маршрут стане для літніх людей, яким важко пішки добиратись до Чернечої гори, а також для родин з маленькими дітьми. Автобуси курсуватимуть від монастиря щогодини, починаючи з 5 ранку до 13:00. А з центру міста – від 5:30 до 12:30, уточнили в міськраді. Пам'ятник всесвітньо відомому композитору Ференцу Лісту урочисто відкрили в угорській столиці, в найбільшому у Центральній Європі аеропорту, що носить його ім'я. Автором скульптури став закарпатський митець Михайло Колодко. Таку добру новину повідомив у соцмережі туризмознавець Федір Шандор. Він додав, що на церемонії були присутні держсекретар угорського уряду Чобо Латорцай, керівництво аеропорту Фергейт Ліст та ужгородська делегація. Нагадаємо, що найбільше міні-скульптур Михайла Колодка встановлено в Ужгороді, Мукачеві, а в 2015 році пам'ятник Лісту було відкрито і в Чернівцях. У центрі Мукачева на площі Федорова деревце сакури радує містян та туристів першими квітками. Решта бруньок вже набубнявіла, і за кілька днів усі вони рясно зацвітуть. До речі, саме цю сакуру називають шаленою, бо квітне японська вишня, незважаючи на погодні умови. Містяни пригадують, у свій час бруньки 3 роки поспіль розпускалися навіть взимку, і сотні перехожих споглядали цвітіння, дивуючись такій аномалії. Щоправда, біологи кажуть, подібні явища виснажують дерево, але мукачівці бачать у перших квітках сакури саме напередодні Пасхи особливий благодатний знак. Водночас тішать закарпатців і синоптики. Впродовж великодніх свят вони прогнозують по-справжньому весняну, теплу і сонячну погоду. Температура сягатиме плюс 20, опадів не очікується. Лікарська практика може приносити дохід у 100 тисяч гривень на місяць. Таку суму доходу медиків первинної ланки озвучила очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун, коментуючи хід впровадження медреформи, зокрема кампанії «Лікар для кожної сім'ї». Вона уточнила, станом на 5 квітня в електронній системі вже зареєстровано понад 1200 лікарів і 200 тисяч пацієнтів. Також Супрун повідомила, що з травня нинішнього року угоду з лікарем можна буде підписати дистанційно, тобто за телефоном, або ж лікар прийде до пацієнта додому, якщо той не може відвідати поліклініку. Що стосується зарплати медиків після старту реформи, високопосадовець зазначила, лікарі, які обслуговуватимуть 2000 пацієнтів, половина з них за тарифом 370 гривень, а решта – діти або літні люди, де майже в 4 рази більше, то це досить багато можна заробити, за попередніми підрахунками від 10 до 100 тисяч гривень на місяць, підсумувала Супрун.
У Великодню ніч охорону правопорядку в Україні будуть забезпечувати 22 тисячі силовиків, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Очікується, що в святкових заходах візьмуть участь близько 9 мільйонів співвітчизників. Всі підрозділи МВС, зокрема Нацполіція, Нацгвардія, а також Держслужба з надзвичайних ситуацій і Держприкордонслужба, повністю готові забезпечити громадський спокій і безпеку у містах і селах під час Великодня, наголосив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Він додав, що співробітники поліції провели обстеження майже 7 тисяч храмів і церков. Найбільш численні заходи очікуються у Львівській, Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях, зауважив Яровий. Крім того, у період із 7 по 9 квітня для оперативного реагування на надзвичайні ситуації залучать понад 14 тисяч рятувальників і майже 4 тисячі одиниць спецтехніки. За словами Ярового, правоохоронці вже ведуть підготовку для забезпечення правопорядку в поминальній дні, які триватимуть з 15 до 17 квітня. Для цього планують залучити 14 тисяч поліцейських і 1 тисячу нацгвардійців. Понад мільйон українців скористалися новою технологією 4G за перший тиждень її роботи. Лідером став Київ, на другому місці – Харків, далі йдуть Одеса, Львів та Дніпро. Мобільні оператори повідомляють, що обсяг трафіку в зоні дії 4G збільшився майже наполовину. Основну його частину склали відеосервіси. В компаніях нагадують, аби отримувати нову послугу, необхідно смартфон з підтримкою LTE і сім-карту, яка підтримує цей стандарт зв'язку. Поки він доступний у великих містах країни, але з часом з'явиться у всіх регіонах держави. Штрафи за спалювання сухої травини вдовзі суттєво зростуть. Відповідний законопроект вже передали на погодження до Міністерства юстиції. У разі його схвалення палії заплатять від 3 до 6 тисяч гривень. Ще суворішим буде покарання за такі дії на території об'єктів природно-заповідного фонду та у зоні відчуження. Там винуватців пропонують штрафувати на понад 12 тисяч гривень, наголосили у Міністерстві екології та природних ресурсів і попросили українців не спалювати листя під час прибирання, а компостувати його. Для порівняння, нині за самовільне паління сухої трави штраф складає в середньому 200 гривень. Очільник Мінекології Остап Семерак висловив надію, що посилення відповідальності приведе до тями недбайливих господарників, які переконані, що спалюючи суху траву, вони допомагають довкіллю швидше очиститися. Мовчу вже про інші можливі катастрофічні наслідки від цих підпалів, зауважив міністр. Продукти з великоднього кошика відчутно здорожчали, кажуть експерти, і уточнюють. Традиційний святковий набір із 1,5-кілограмової паски, півкілограма буженини та десятка фарбованих писанок обійдеться українцям в 274 гривні. Натомість минулого року він коштував лише 150 гривень. Зокрема, вартість паски зросла на 20% – до 127 гривень. Вдвічі подорожчало м'ясо. Кілограм буженини обійдеться в 226 гривень, уточнюють фахівці і додають. Лише ціна на дріжджі та цукор трохи знизилася. У Франції триває масштабна хвиля загальнонаціональних страйків, які ініціювали 4 найбільші залізничні профспілки. Усе почалося у вівторок із дводенного страйку працівників державної залізничної компанії SNCF. Такі страйки обіцяють проводити кожні 2 дні з 5 робочих упродовж кількох місяців. Залізничники незадоволені планами президента Еммануеля Макрона лібералізувати галузь, щоб зробити її більш конкурентноспроможною. Зараз працівники SNCF мають великі привілеї. У них висока зарплата, вони мають довічну гарантію працевлаштування, можуть раніше виходити на пенсію, безкоштовно їздять у потягах і мають дуже хороший соцпакет. Водночас борг SNCF перевищує 45 мільярдів євро. На компанію постійно скаржаться через погіршення обслуговування. Експерти кажуть, що ця серія страйків стане перевіркою Еммануеля Макрона на міцність. Якщо він відступить, то не зможе провести обіцяну трудову реформу. Профспілки теж відступати не збираються. Торік восени вони не змогли домогтися поступок від уряду, який почав реформувати ринок праці. Цього разу вони готуються стояти до кінця. Люди не повинні забувати мети нашої боротьби, того, заради чого ми протестуємо. Ми не боремося за те, як і коли страйкувати. Ми виступаємо проти залізничної реформи. Профспілки сподіваються, що страйки викличуть невдоволення громадськості, і це вже відбувається. Але люди здебільшого поки невдоволені профспілками.
Щороку одне й те ж, нас беруть у заручники. Я кажу уряду і сподіваюся, що він нас почує. Не йдіть на поступки, не ведіть жодних переговорів. Щоразу, коли профспілки домагаються того, чого хочуть, страждаємо найбільше ми, пасажири. Привілеї їм дали в той час, коли робота залізничників була дуже важкою. Були вугільні двигуни. Тепер працювати на поїздах комфортно. Тобто зараз не такі умови, як століття тому, коли розробляли правила. Як очікують, у загальнонаціональних страйках візьмуть участь працівники комунальних служб, енергетичного і газового секторів, а також противники лібералізації праці. У концертному залі Єльського університету зібралося 1200 студентів. Сюди їх привів пошук одного з найневловиміших скарбів життя – щастя. Як його знайти, розповідає професор Лорі Сантос. Її курс «Психологія і щасливе життя» став найпопулярнішим за 300-річну історію університету. Охочих його прослухати вже так багато, що курс виклали в інтернет. Є психологічний феномен неправильного бажання, коли хочеш чогось не того. Ми багато працюємо заради великої зарплати чи придбання великого будинку, але це помилка. Усе це не принесе того щастя, на яке ми розраховуємо. Лорі Сантос називає 4 необхідні умови для щастя. Це живе спілкування зі сім'єю та друзями, фізичні вправи, медитація та можливість добре висипатися. Дослідники хочуть зрозуміти, як люди стають щасливими. Щасливі люди проводять багато часу з іншими, приділяють увагу друзям і родичам. Вони навіть знаходять час, щоб перекинутися слівцем із баристою. Спілкування з людьми – це соціальні зв'язки. Вони необхідні для щастя. Професор також вважає, що потрібно бути доброзичливим і вміти частіше дякувати іншим. Для цього потрібно над собою працювати. Щастязнавство студентам уже допомагає. Я намагаюся відстежувати свої думки, спостерігаю за емоціями і тим, що їх викликає. Стараюся не засмучуватися через оцінки, роботу й інше. Намагаюся зосередитися на сьогоденні і на людях довкола. Єльський університет – один з найстаріших у США. Його випускниками були 5 американських президентів, відомі політики і знамениті актори, такі як Пол Ньюман і Меріл Стріп. $1,250,000 тюльпанів 50 сортів, що ростуть на 15 гектарах. Навколо мальовничий сад із краєвидом на озеро Дал. В індійському штаті Джаму та Кашмір досить велелюдно. Тут зацвіло найбільше в Азії поле тюльпанів. Цього року його також прикрасили фонтанами. Тепер сюди приїжджають тисячі туристів. Барви дуже красиві. Ми відвідали найрізноманітніші місця Індії, були навіть за кордоном, але нічого, бодай, схожого не бачили. Я був у Дубаї, на Андаманських і Нікобарських островах і в багатьох інших місцях. Але ніде не бачив місць, схожих на Срінагар. Тут зібрано дуже багато сортів. Люди, які тут не були, багато втратили. Доглядач парку каже, що тюльпанове поле значно збільшило туристичний сезон. Сад тюльпанів, якщо говорити про продажі, дуже підтримує економіку, особливо Кашміру. Завдяки йому головним чином хотіли збільшити туристичний сезон. Раніше туристи починали приїжджати сюди у травні, а тепер вони приїжджають у березні-квітні. Зазвичай цвітіння триває 3-4 тижні, та може бути й коротшим, якщо підуть рясні дощі чи почнеться спека. Саме зараз тюльпани в літній столиці штату, місті Срінагар, у повному цвітінні. Цю долину називають раєм на землі. Такими були новини 6 квітня. Сіріус Ньюс – те, що відбувається насправді.